На цих кадрах 19 лютого 2014-го. На той момент Академія внутрішніх військ у Харкові. Напередодні у соцмережах з'явилася інформація про те, що старших курсантів збираються відправляти до Києва, аби розігнати євромайданівців. Активісти ж вирішили не допустити виїзду автобусів із силовиками. Між ними та поліцією відбуваються сутички. Пізніше з'являються тітушки. Останні гамселять активістів та журналістів. Зараз біля Академії Нацгвардії спокійно. Власне, нічого не нагадує про масові сутички та побиття, які відбулися тут у лютому 2014-го. У суді розглядали дві справи щодо цих подій. Одну з них закрили. За фактом подій під академією судили колишнього очільника міського управління міліції Олександра Гапуру. Йому закидали службову недбалість, що призвела до тяжких наслідків. Чоловіку загрожувало 5 років тюрми. То суд прийняв рішення закрити це кримінальне провадження. Суд прийняв це рішення на підставі клопотання адвоката, який клопотав перед судом через те, що вже сплинули строки притягнення до кримінальної відповідальності. Минулого року Гапуру відпустили, а от командира роти Грифон, якому закидають побиття євромайданівців, досі судять. Обвинувачений Юрій Слободянюк своєї провини не визнає. Крім того, потерпілий у суді заявив, що більше не впевнений у тому, що його бив саме обвинувачений. Це затягнуло процес. А у прокуратурі говорять, Слободянюк єдиний, хто на відео побиття має зброю. І це доказ. Рушницю, автомат Калашникова, пістолет Макарова. А згідно журналу отримання зброї, у цей день отримував таку зброю лише особа, яка є підсудна у цій справі. Слободянику загрожує до 5 років в'язниці за зловживання повноваженнями. Майже стільки ж тривають суди. Тож найближчим часом його справу також можуть закрити через те, що строки притягнення до кримінальної відповідальності сплинули. Артем Листопад та Олександр Лагутін. Медіагрупа. Об'єктив.